від футболмани. Футбольний тиждень на екранах і найближчих 10 хвилин ми поринемо у світ вінницького футболу, де продовжують вирувати пристрасті в міському чемпіонаті, юнацькому чемпіонаті та футбольній битві районів. Там зовсім скоро розпочнуть і в класичних літніх змаганнях, які ми сьогодні проанонсуємо. Ну що, готові? Тоді починаємо! І почнемо з чемпіонату міста з футболу. В рамках цього турніру Яскоти класував інтеграл 8-0. Інтер АТС в цікавому безкомпромісному матчі обійшов Поділля 3-0-8-4-2. Евергрін поступився ББ 1-6 і в потужній зарубі Рось з Вінницею молодіжною розійшлися миром 4-4. І на даний момент турнірна таблиця виглядає наступним чином. Яско та Інтер продовжують залишатися лідерами з однаковою кількістю набраних балів, по 15 у кожного. Далі йде Рось та Вінниця молодіжна, також з однаковими результатами по 10 одиниць. Але з урахуванням, що в Росі є гра в запасі, вони все ж таки у кращих умовах. І п'яте та шосте місце ділять між собою Інтеграл та Блохіна Біланова. А вже в наступному турі відбудеться матч між Яско та Інтер АТС. Саме від нього будуть залежати, хто на якій позиції завершить груповий етап та вийде в вищу лігу. В день випуску передачі ми вже будемо знати результат, і ми сміливо зробимо прогноз на нічию 2-2. Що ж, продовжуємо аналізом результатів дитячо-юнацьких міських змагань. В суботу та неділю пройшов іще один тур, і в ньому позмагалися такі команди. У віковій категорії U12 ББ мінімально обіграв своїх колег з ББС з рахунком 1-0. Рося в справжньому двобої виграла перемогу в дублю Блохіна Біланова. А ББ09 отримав перемогу над ББ10-1-0. ВОДЮ США-11 розгромили ББС-6-1 і Блохіна 2011 року розійшлися ми з Росію 0-0. І наразі у цій віковій категорії лідерують одразу дві команди ББ-11 та ББ-9. Їх наздоганяє прем'єр Нива 0-9. Далі розберемо матчі футбольної битви районів. В рамках Кубку чемпіонів на 10-й школі в неділю розпочинали свій матч першими Бриван та Тортуга. Сміливо можна назвати цю зарубу грою туру та дати проглядацьких симпатій за стрімку динамічну гру, яка відбувалася всі 40 хвилин на зеленому покритті. Так, на стартових хвилинах матчу Олексій Курдебаха відкрив лік голів Браванту, і його мінімальна перевага протрималася аж до перерви. Після неї Богдан Свіргун зрівняв рахунок, і після цього Тортуга понеслася в атаку. Одна із них знову закінчилася взяттям воріт, відзначився все той же Свіргун, але після цієї реалізації ініціативу перехопили аграрії, буквально за 3 хвилини знову вийшли вперед завдяки дублю Мазура. До кінця матчу продовжувалася жорстка рівна боротьба, але більше забити нікому не вдалося. 3-2 і Бриванте виривається на 4-ту позицію турнірної таблиці. В першу чергу ви бачили самі, що це був, ну, такий настоящий бій, де якби не можна було сказати, що ми десь в якійсь мірі повністю контролювали гру. Тобто це був бій, який там були 2 рівних суперника, тому подяка супернику Тортуги, там хлопці кажуть, зіграні, сильні, і ну, нас вдалося, але як вдалося, в принципі, була тактичні, скажімо, побудування, разом з командою проговорювали, і в принципі ми втілили їх в життя. От, тобто 2 гола, яких забив Мазур Костя, воно десь в якійсь мірі було все обдумано, продумано. Слизький м'яч, старалися менше давати пас, зразу бити в ворота, і в принципі така тактика спрацювала. Ну, бачимо, що в принципі фінальна частина зараз ФБРі, вона дуже наповнена, скажімо, потужними рівними, значить, командами. Я думаю, що впереді ще буде не один такий бій. Команді Тортуга велика вдяка за такий бій і бажаємо всім всього найкращого. Наступними в Кубку чемпіонів зіграли Спарта та Спортклуб Поліції. Як не дивно, зі старту краще почали полісмени. Вони гостріше атакували та забили дебютний гол у виконанні Щербаня. Далі пішли ігрові гойдалки, які не припинялися аж до перерви. Мінімальна перевага поліції збереглася аж до кінця, коли Цимбровському все ж вдалося зрівняти цифри на табло. І вже на останній хвилині поєдинку гру чекала драматична розв'язка, адже Перков зміг пробити захист суперника і довів до переможного рахунок матчу, давши своїй команді перемогу з рахунком 2-1. Після цього Спарта опиняється на першому місці турнірної таблиці.
Дмитро, сьогодні створили справжню драму на полі. На останніх секундах практично забили переможний гол. Ваш аналіз цього матчу, як вдалося перемогти? Я хочу сказати, що ми домінували з перших хвилин. Команди, яка з нами грала, була, ну, поліція тільки один момент, ну, там, 2-3 моменти таких середніх, не 100%. Тому ввели гру, моментів було дуже багато, але не фарт. Дякуючи Фортуні, в кінці все-таки ми дожали їх і взяли ці 3 очка, щоб залишатися далі в гонці за чемпіонство. І третя гра в Кубку чемпіонів відбулася між футбольними колективами Кустоагро та Інтер АТ. До поєдинку по кількості очок команди мали однакові результати по 3 у кожній. Ця зустріч була надпринциповою для обох візаві. Перший тайм продемонстрував перевагу гаврищівців. Спочатку Осередчука сколихнув сітку суперника на 8-й хвилині, а потім ще до перерви дубль оформив Рома Мовчан, який зробив рахунок зручним 3-0. У другому таймі Інтер АТ почав акумулювати сили та грати в дрібний пас, знесилюючи аграріїв, які все ж змогли відквитати один гол за допомогою реалізації Осеського, але далі цього голу вони не зайшли. Гусак ближче до завершення підкріпив здобутки зелено-білих та зробив кінцевий рахунок матчу 4-1 на свою користь. Після перемоги команда з Гаврищівки переміщається на другу позицію, маючи ще гру в запасі та прекрасні шанси на чемпіонство. Що ж, і зараз ми проанонсуємо всі змагання, які будуть проводитися в літній період найближчим часом. Розпочнемо з фіналів IT-ліги, які вже на цьому тижні завершать 21-й сезон. У матчі за третє місце Малого Кубку тут зустрінуться SkySoft з Піллером. Фінал Малого ж Кубку пройде між Авторія та Стаундом. Обидва поєдинки будуть надцікавими та вартими уваги. У Великому ж Кубку зійдуться за третє місце 20 Минут та Плейтика, а у гранд-фіналі поміряються силами Технофлюз і спільно Справа Юнайтед. Приходьте в нокаут та отримуйте задоволення від футсального дійства. Також наразі приймаються заявки на традиційний турнір від Вінницької обласної асоціації футзалу під назвою «Літній футзал». В ньому візьмуть участь кращі міські команди та поборяться за літній кубок та комплекти нагород 3 номінацій. Заявки будуть прийматися за вказаним номером телефону до 5 липня, тому поспішіть записатися та показати, що ваша команда найкраща у Вінниці. Само собою, на міських полях спочатку липня буде проводитися міський футбольний турнір у форматі 7x7, на нього запрошуються всі охочі. Заявки на дане спортивне дійство будуть прийматися до 28 липня включно, тому також радимо організуватися та заявитися на нього разом зі своїми одноклубниками. І останній турнір, який буде проводитися під егідою міської федерації футболу, це Summer Cup 2021. Він пройде у форматі 5x5 на стадіоні 35-ї школи і розділиться на 3 етапи – груповий, великий кубок та малий кубок. Тому звертайтеся до організатора змагань Сергія за нижче зазначеними телефонами та реєструйтеся.